6 квітня по обіді рятувальники першого відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в Черкаській області прибули на виклик на вулицю Лобачевського. За інформацією працівників поліції, в квартирі перебувала літня жінка, яка погрожувала покінчити життя самогубством та не відчиняла двері. Рятувальники за допомогою інструменту «Хуліган» відкрили двері. Громадянка 1959 року народження знаходилась в стані алкогольного сп'яніння, медичної допомоги не потребувала та від госпіталізації відмовилася.